народний депутат, який, прикриваючись своїм мандатом, своїм посвідченням, дозволив собі бити працівників поліції. Я не знаю, куди ми повинні далі падати і на яке дно. Я знаю чітко, що ні один народний депутат не має собі права дозволити розпускати руки до тих, хто не захищений перед ним. Скажіть, будь ласка, начальник поліції Малиш, поранений, зранений, як йому захиститься від народного депутата? Зараз я хочу, звертаюсь до головуючого в залі, запросити поліцейських до цієї зали, щоб вони розповіли про те, що відбувалося вчора. Як народний депутат дозволяє собі вести себе до правоохоронців? Там всі люди, які пройшли війну, всі зранені і поранені. І тому я прошу, пані головуюча, допустити до зали і дати право на виступ бійцям Національної гвардії і представникам Національної поліції. Я прошу. Це вимога трьох фракцій. Ми наголошуємо на тому, що на сьогоднішній день стоїть питання виживання держави. Виживання української України, яку зараз терзають зовнішній ворог. Внутрішній ворог, воно радіє з цього, який сидить в цій залі. Радіє з цього. Ми з ними тут не розібрались.